Вас вітає прес-центр телеканал «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. У минулому році на Дніпропетровщині утворилося 14 патронатних сімей. Як створити таку родину? Сьогодні поговоримо з Олесою Білько, начальницею відділу Дніпропетровського обласного центру соціальних служб. Я вас вітаю. Добрий день. Ну що, почнемо з того. 14 патронатних родин за рік – це багато чи мало? Розкажіть. Ну, скажімо так, до цього, до минулого року в нас функціонувало лише 10 патронатних сімей, і зараз в нас не 14, а 18 патронатних сімей. Це як тенденція йде до того, що у нас їх стає все більше і більше, і це дуже добре, тому що патронатні сім'ї, патронатні вихователі є зараз дуже актуальним питанням, особливо для маленьких територіальних громад. А так, да, це дуже добре, що вони в нас з'являються. Коли взагалі, як давно з'явилося таке поняття, як патронатна родина, і коли почалися так от перші такі створилися сім'ї в нашій області? Перша патронатна сім'я у нас створилася в 16-му році в місті Жовті Води, яка і на даний час функціонує. Дуже така показова патронатна сім'я. Це була в рамках пілотного проєкту, вона проходила в нас в області. І за цей момент вони допомогли, реабілітували дуже багато дітей, які перебували в складних життєвих обставинах їх сім'ї. Як багато взагалі діток залишаються без батьківського піклування і потрапляють до інтернатів, до дитячих будинків? Ну, на даний момент у нас іде деінституалізація, проходить така. От у нас система інтернатів, вона все ж таки сходить на ні, і я вважаю, що це дуже добре. Чому? Тому що діти, потрапляючи в складні життєві обставини, переживають дуже велику емоціональну втрату. Якщо їх забирають з сім'ї, потім переміщають, наприклад, до інтернатних закладів або до притулків, це дуже сильно травмує дітей. Тому в інтернатних закладах на даний момент я вам точно цифру сказати не можу, тому що це все ж таки в нас більше займається служба у справах дітей, але ми як координатори фахівців, які надають соціальні послуги, я вам хочу сказати, що таких дітей дуже багато, десь біля 4000, це ті, що в нас ідуть офіційно на обліку. Ну що ж, давайте переходити так, пояснимо глядачам, можливо, хтось ще не знає, що таке сімейний патронат, патронатні сім'ї. Так, якщо спиратися на законодавчу базу і згідно статті 252 Сімейного кодексу, то патронат у нас прописано, що це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Що, ну, можна вам роз'яснити, це більш доступно, це ті діти, яких, наприклад, за якихось причин служба у справах дітей може вилучити із родини. Але бувають причини, ще з яких у нас діти можуть потрапляти в патронатну сім'ю, це, наприклад, хвороба батьків. Або якщо у нас є неповнолітня вагітна, вона теж може бути перебувати в патронатній сім'ї. Або, наприклад, якщо мама звернулася до служби у справах дітей з такою проблемою, що в неї є зараз, наприклад, проблеми з житлом, вона не може дітей забезпечити житлом, але щоб діти від цього не постраждали, поки вона вирішує свої питання, ці дітки можуть перебувати в сім'ї патронатного вихователя. Тобто це така тимчасова родина? Так, це тимчасова родина. Дітки в патронатну сім'ю можуть налаштовуватися на срок 3 місяці. Якщо за 3 місяці, наприклад, сім'я цих дітей не вийшла із складних життєвих обставин, або, наприклад, цих дітей все ж таки вилучили з сім'ї і йде позбавлення батьків батьківських прав, то рішенням виконавчого комітету служби у справах дітей діти можуть там перебувати ще десь 3 місяці. Тобто максимум це півроку. Потім вже діти повинні або повернутися в біологічну свою сім'ю, або все ж таки виховуватись надалі в дитячих будинках сімейного типу, або в прийомних сім'ях, або під опікою. Як часто буває, коли дітки лишаються в цій родині, от саме з цим патронатним вихователем? І чи буває таке, чи це дозволено?
Ні, це не дозволено у нас. По законодавству більше 6 місяців діти в патронатній сім'ї перебувати не повинні. Це в зв'язку з тим, що діти емоційно прив'язуються вже до патронатних вихователів, і патронатні вихователі теж прив'язуються. Це є наш менталітет українців, що є, я вважаю, все ж таки головною причиною, тому, що у нас патронатні сім'ї так от кволо розвиваються, тому що ми дуже звикаємо до цих дітей і не хочемо їм потім відпускати. Але в нас є такі випадки, що коли патронатні вихователі все ж таки прив'язуючись дуже до цих дітей, діти зі статусом, вони їх усиновлювали, і вони залишались у них жити. Тобто тому такі випадки все ж є? Так, є. А щодо особливостей патронату, окрім тимчасовості, також так, наскільки екстреною може бути от ця, ну, не послуга, а як би правильно сказати? Так, це послуга патронату, ну, так. Да, вона може бути екстреною, тому патронатні вихователі в нас навчаються 120 годин, і їх готують спеціалісти, які пройшли спеціальне навчання, а також психолог, яка працює з цією сім'єю і готує її до того, що дітей можуть привести і в 3 часа, наприклад, ночі. Тому вони повинні бути емоційно і фізично готові до цього. І прийняти цих діток, і надати їм, що основне, так як ви правильно сказали, це не тільки тимчасове перебування дітей, це ще і реабілітація цих дітей, що дуже важливо, і медична допомога цим дітям, тому що діти із сімей складних життєвих обставинах, вони дуже часто потребують саме медичної допомоги. Скажіть, будь ласка, патронатний вихователь, а це і робота? Так. Чи вона якось, як вона оплачується державою, і скільки максимально може бути діток в одній родині патронатні? Так, патронат – це у нас робота, це не сімейна форма виховання, це щоб люди от не сплутували, наприклад, із прийомною сім'єю, і з дитячим будинком сімейного типу. Це тимчасова послуга. Патронатні вихователі, у нас є патронатний вихователь і помічник патронатного вихователя, який допомагає патронатному вихователю, коли діти влаштовані в сім'ю. В патронатну сім'ю може влаштовані бути діти тільки з однієї сім'ї. Чому? Тому що діти, які, наприклад, пережили травму втрати батьків, вони всі йдуть з однією історією. І патронатні вихователі, пройшовши навчання, допомагають їм пережити цю травму, реабілітувати цих діток і дати допомогу. Якщо в нас будуть влаштовані, наприклад, діти з однієї сім'ї, там, де втратили батьків, а з другої, наприклад, там, ну, можливо, відмовився опікун. Це зовсім 2 різних історії, і патронатним вихователям буде дуже складно надати допомогу всім. Тому вони працюють тільки з одним випадком. Ми рахуємо дітей не по кількості, а кількість саме випадок. Один випадок може потрапляти в патронатну сім'ю для роботи. Щодо обов'язків та завдань патронатного вихователя, чим вони повинні забезпечити дитину? Патронат у нас враховує все ж таки надання медичних послуг цим дітям. Ми повинні все ж таки перед тим, як влаштувати дітей до патронатних вихователів, діти проходять медичне обстеження, виявляються всі проблеми зі здоров'ям, які бувають, і патронатні вихователі займаються тим, що вони надають медичні послуги цим діткам і працюють в міждисциплінарній команді саме із медиками. Потім обов'язково патронатні вихователі займаються ще і навчанням дітей, тому що діти, можливо, не відвідували школу або відвідували так собі, тому повинні обов'язково зайнятися їх навчанням. Тільки після того, коли діти в нас будуть емоційно готові до навчання. Потім патронатних вихователів готують так, щоб вони розуміли особливості вікові дітей, щоб вони розуміли тих дітей, які пережили травму. Це дуже все цікаво і важко, але все ж таки воно дає дуже такі позитивні результати, коли ці люди професійно працюють з цими дітками. І потім ще у нас обов'язковою умовою патронатних вихователів, вони працюють разом з міждисциплінарною командою, яка працює з батьками біологічними дітей для того, щоб все ж таки дітей повернути в біологічну сім'ю.
Щодо навчання, хочу ще уточнити. Це навчання як, ну, коли дитина готова, як у школі, так і якісь домашні навчання? Так, звичайно. Вони працюють, патронатні вихователі будуть працювати з дітками, будуть працювати з вчителями. Якщо це дитина, наприклад, дошкільного віку, то і з вихователями в дитячому садочку, самонавчання, тому що діти можуть мати великі такі прогалини в знаннях, і обов'язково робота із дефектологами, логопедами, з усіма, щоб дітям допомогти і вийти на рівень на той віковий, який повинен у них бути. Які є вимоги до патронатного вихователя? Тобто, аби створити патронатну сім'ю, які критерії є, от, щоб це була людина, так би мовити, і розумна? Ну, ви розумієте, про що? Які критерії? Критерії, дивіться, у нас по постанові 893 прописано, хто може бути патронатним вихователем. І там прописано саме те, що людина повинна надати пакет документів, а одні із таким... З одним із пунктів є те, що вони повинні мати досвід виховання дітей, але дітки, які виховуються зараз у них в сім'ї, повинні бути старше 4 років. Потім обов'язково житлом забезпечені і таким житлом, щоб діти із сімей, як прийдуть до них на тимчасове проживання, були забезпечені всім необхідним. І обов'язково враховувати те, що можуть прийти до них дітки з інвалідністю. І тому житлові умови повинні бути належними для того, щоб дитина ця почувала себе комфортно. Хто не може бути в нас патронатним вихователем? Патронатним вихователем не може бути діючий опікун або піклувальник. Батьки-вихователі та прийомні батьки не мають права. Не мають права бути патронатними вихователями ті сім'ї, в яких є проживають разом з ними на одній території недієздатні особи або особи з інвалідністю, особливо діти. Засуджені громадяни не можуть бути в нас патронатними вихователями. Ті, що мають захворювання, є перелік захворювань, з якими патронатні вихователі не можуть приходити до нас на навчання. Щодо роботи, це основна робота і не може бути якоюсь додатковою? У патронатного вихователя ні. Чому? Тому що дітей можуть привезти в будь-який момент, тому вони повинні бути готові. А помічник вихователя, він може працювати. Так, це по закону. Питання, чи обирають патронатні вихователі собі виховників? Ті, хто діток, які до них прийдуть. От саме, да. Як так. Відбувається відбір. Так, я зрозуміла. Коли у нас навчаються патронатні вихователі, їм в кінці навчання видаються рекомендації, де прописано, яких дітей готова прийняти саме ця патронатна сім'я. Якщо ці дітки входять по параметрам, ті, що їх прописали, то я думаю, що проблем з цим не буде, і патронатні вихователі, не виникає питань з приводу влаштування цих діток. Скажіть, будь ласка, а що треба зробити або стати патронатним вихователем і куди звертатися? Звертатися можна до служби у справах дітей, так як вони у нас займаються і інформаційною кампанією, і первинним відбором патронатних вихователів, а також в центрі соціальної служби або, можливо, навіть до фахівця із соціальної роботи в громадах, тому що в кожній громаді є своя структура саме направленості соціальної роботи, тому можна звернутися туди і служба у справах дітей або фахівець соціальної роботи або центр надання соціальних послуг нададуть перелік документів, які повинні зібрати патронатні вихователі для того, щоб пройти первинний відбір. Це заяви, напишуть заяву, що вони хочуть бути патронатним вихователем, потім заяви всіх повнолітніх членів сім'ї, що вони не проти того, щоб на території, де вони проживають, буде у нас патронатна сім'я. Медичні довідки всіх членів сім'ї, хто проживає, потім довідка про несудимість обов'язково з усіх членів сім'ї і потенційних патронатних вихователів. І також акт обстеження житлово-побутових умов. Чому? Тому що служба у справах дітей разом з фахівцем соціальної роботи виходять і дивляться на те, які умови, чи будуть вони забезпечувати потребу дітей, які будуть влаштовані патронатною сім'єю. Тут, до речі, ще питання, чи повинен бути у родині автомобіль?
Ну, не прописано, що обов'язково він повинен бути, так як у нас патронатна сім'я працює в міждисциплінарній команді. Я думаю, що проблема з транспортом все ж таки вирішиться на рівні громади. І щодо так, патронатному вихователю, окрім зарплатні, платиться також ще так фінанси на кожну дитину, правильно? Так, обов'язково. Так. Про які суми йде мова і в зарплатні патронатному вихователю, і в внесках за дитину? Так, у патронатного вихователя є фіксована заробітна плата. Зараз вона десь приблизно 12 тисяч. Потім на кожну дитину, незалежно від того, є у дитини статус, тому що буває, що у нас і в патронатній сім'ї потрапляють діти вже зі статусом, на яких, наприклад, опікун чи прийомна сім'я отримувала кошти. Це 2,5 прожиткових мінімума на кожну дитину вони отримують. Якщо це дитина, наприклад, ВІЛ-СНІД або гепатит, то там ще плюс 10%, але не більше 50% від суми. І також діти з інвалідністю теж мають доплату до 2,5 прожиткових мінімума. Це те, що виплачується патронатним вихователям. Скажіть, будь ласка, чи бували випадки, коли дитина не підійшла патронатному вихователю, чи з'явилися конфлікти, або ж просто характерами? Ну, чи були такі випадки, і що тоді робити в таких ситуаціях? Ну, таких випадків, щоб у нас відмовився патронатна сім'я, не було, але я хочу сказати, що це дуже важка робота. І патронатні сім'ї стикаються з тим, що діти дуже травмовані, досвід їхній життєвий дуже для нас незрозумілий, а іноді страшний, тому що вони стикаються з тим, що є і прояви жорстокості у дітей, є і прояви суїцидальні і так далі, і тому подібне. Тому чому навчання триває 120 годин? Тому що патронатних вихователів дуже ретельно готують до того, що ці діти будуть складні, що з ними легко не буде. Тому їх готують. І всі патронатні сім'ї, які функціонують у нас зараз в області, в принципі, з цим справляються на 100%. Працюють. Ну, добре, що у нас все добре. Угу. Який термін може пройти між дітьми, якщо там, наприклад, 3 місяці? Одна дитина побула, там повернулася або в родину, або до нових батьків. Скільки має пройти терміну, чи можна відразу привозити вже нову дитину для реабілітації? Ми дивимося, ми повинні все ж таки враховувати те, що навіть 3 місяці роботи патронатного вихователя з такими дітками, це дуже часто приводить до емоційного вигорання. Тому ми повинні дати можливість все ж таки нашим патронатним вихователям трошки заспокоїтись і трошечки реабілітуватись самим. В них є відпустки, якщо там по постанові додаткові дні, якщо родина може їх зразу використовувати, а може потім взяти, наприклад, як додаткову відпустку, яка буде їм оплачувана, навіть тоді, коли діти не влаштовані в патронатну сім'ю. Наскільки взагалі така практика патронатних сімей європейська? Я правильно розумію, це європейська модель? Так, звідки так. Нас це почалося? Так, да, це все європейське, це фостерні сім'ї. Ми взяли все ж таки приклад із Європи. Прийшло воно до нас, ну, скажімо так, недавно, але все ж таки практика цих патронатних сімей або фостерних сімей, вона дуже позитивна. І вона нам дуже потрібна. Чому? Ну, по-перше, це все ж таки реабілітація і дітям із сімей, які втратили свою сім'ю, які перебувають в складних життєвих обставинах, все ж таки бути комфортніше і спокійніше в прийомній сім'ї, в патронатній сім'ї, наприклад, чим в інтернатному закладі. А по-друге, для маленьких громад, зараз, якщо вилучаються діти з сім'ї, є великою проблемою фінансування, перебування потім цих дітей в, наприклад, в реабілітаційних центрів, де зараз, по-моєму, доба перебування одної дитини коштує 600 гривень. А ми вилучаємо зазвичай не одну дитину, а 3, 4, 5. Тому для місцевих бюджетів громад це є реально проблемою, тому що рахунки приходять дуже великі. Тому якщо у нас йти буде все ж таки розвиток патронату в громадах, це буде дуже добре. В першу чергу для громад.
Я вам дуже дякую, що до нас сьогодні завітали. Дякую. Ми сподіваємося, що після цієї інформації, можливо, у нас в області з'явиться ще більше патронатних родин, і дітки будуть не просто перебувати в дитячих будинках, а виховуватися в родині та любові. Я вам дякую. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Олеся Білько, начальниця відділу Дніпропетровського обласного центру соціальних служб. Говорили про патронатні сім'ї. З вами була Анна Гробенчук. Дякую за увагу.